Всім привіт, з вами знову Макс. І сьогодні будемо робити шашлик в карпатських умовах. Зараз покажу вам мінімум взагалі приправ і знаряддя всякого, щоб зробити реально шашлик. Це марнуватися буде де? В пакеті. У мене є три пакета. Буде в один, потім ще один в рюкзак і пішов. І він собі маринується. Все рівно, чи то буде спека, чи то холод, він все рівно замаринується. Навіть коли тепло, то він взагалі за годину-дві замаринується, зразу смажиш, там пару хвилин, 5-10 хвилин на вуглях, і він готовий. Дуже просто. Що я для того маю? Кусок м'яса, то, до речі, який був в магазині, я такий взяв. Взяв отакий кусок, так, то потім заберемо. Це в нас лопатка. Трохи багато тих жиляків, зараз я то все, блін, повідбираю, але трошки є сальця, м'ясо бомбічне, пахне. Щось я кашлюю. Яблучний оцет. Одна цибулина. Більше не треба. Побачите, який буду різати. Перець. І тут сіль з паприкою. Все. Ось ці справи. Так що поки що виключаємося, поки я то все почищу. М'ясо я гарно відчистив. Зараз покажу, на які куски. Цибулю нарізаю просто на полоски. У мене мала якийсь мультик, і завжди прийду, бере мій телефон, каже: тато, включи мультик про цибулю. Хто знає, що за мультик? Ладно, от, маємо таке шикарне м'ясо, все. Тут ще маємо, то через м'ясорубку може бути, або звірів покормити, або через м'ясорубку і люля-кебаб ще з того вийде. Цибулька отак, що так її зімну, щоб сок пішов. Мені ті кружельця не потрібні, мені треба сок. Отак роблю. Отак, отак, щоб пішов сок. Отак, отак, отак. Все. Є перець. Я люблю остре, тому я даю нормально. Отак перцю. Тепер сіль. О, сіль з паприкою пішла. Супер. Думаю, багато не треба. Оцет. Так само, отак на око. Це яблучний, він не є сильно жорсткий. Тому я його даю от тільки. Все, перемішуємо, перемішуємо. Ніяких баняків, нічого лишнього. Бо рюкзак був малий, куди ж той баняк запхаєш? По-перше, це лишня вага. По-друге, не було куди запхати. Вже пахне. Все, я думаю, більше не потрібно. Так. Отак, отак. Так що спробуйте такий маринад. Все, готово. Поки що, хай стоїть. Багаття догоряє. Шашлик у нас замаринувався. І зараз будемо що робити? Нанізувати. Як правильно? Населяти. Нанізувати. Десь я то чув. Нанізувати. Ох. Та ти що, який запах. О, це ж у нас багаття догоряє. У мене вже аж слинки течуть. Делікатес. Опа, ну що. Готовченко. Що, робимо карпатський делікатес? Ще так, бачите, якось сьогодні сталося. Що? На мангалі робимо. Там наверху мангалу нема. І ось мій шашличок. Ух! Красота! Робимо ось так.
Забагато. Нямка, нямка. Таке враження, що пташки стали співати сильніше. Я просто такий голодний був. Ото багет. Красота. Я навіть не хочу давати ніякого соусу, щоб не псувати смак цього м'яса. Користуйтесь.